Зараз триває 23-я хвилина фіналу Ліги Європи, де зовсім несподівано грає Фрайбург із Німеччини, і грає він проти Астон Вілли. Я що хочу сказати, я не так. Я сам матч описувати не буду, я не хочу зурочити. Я просто скажу, що Фрайбург все-таки вийшов в фінал суперсенсаційний. Хто би міг подумати, що на сьогоднішній день 7-ма команда Німеччини буде грати у фіналі Ліги Європи. Тим більше Фрайбург, який ніколи зірок із неба не хапав, який взагалі з другої Бундесліги вперше вийшов тільки, вкотре, бо ця команда Ліфт була 10 років тому. І зараз Фрайбург грає у фіналі проти команди Унаї Емері. Друзі, ви знаєте, кому належить моє серденько, воно належить німецькій команді. До речі, Фрайбург дуже і дуже красиве місто, так що якщо хтось збирається поїхати в Німеччину і не знає, що там відвідати, або знає все одно, обов'язково заїдьте в містечко Фрайбург, це земля Баден-Вюртемберг, там нереально красиво.